Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. 89-та доба повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну. Ми продовжуємо боротись за свою свободу та незалежність. З нами весь світ. Про головне на цю годину – далі у випуску. Руський воєнний корабль – все. Сьогодні у Дніпропетровській області та по всій країні ввели в обіг нову поштову марку. Ця подія – до 40-вин, як затонув флагман Москва. Пом'янемо. Дніпро єднає родини України. У Дніпрі для сімей переселенців провели екофест. Музичний фронт. У Дніпрі легендарний гурт «Друга ріка» заспівав на одній зі станцій метро. Концерт благодійний. Фанати донатили на карету швидкої для тероборони. І про це та інше більш детально. Ситуація в більшості громад спокійна і контрольована. Окупаційних військ РФ на території Дніпропетровщини немає. Кордони під захистом ЗСУ. Проте ворог продовжує випробовувати нас безкінечними повітряними тривогами та гатити з далекобійної зброї по прикордонних територіях, кажуть у штабі оборони області. Апостолівська, Широківська і Зеленодольська громади Криворізького району – це Херсонський напрямок. Тож вони часто потрапляють під обстріли. Сьогодні вночі рашисти двічі вдарили з ураганів по Апостолівській громаді. На щастя, влучили між селами. Люди не постраждали, проте місцевих просять не наближатися до обстріляної зони. Там є касети, які знешкоджуватимуть вибухотехніки. Наразі всі 14 громад працюють в штатному режимі, виконуючи свої повсякденні роботи. Наші хлопці працюють на території Херсонської області. Кордони Криворізького району надійно захищені. Шановні, не панікуємо. Працюємо, допомагаємо один одному, допомагаємо тому, хто це потребує, і все буде добре. Разом, і тільки разом, ми здолаємо цих рашистських органів. Знайти, повідомити, знешкодити. В Україні запустили додаток «Розмінування України». Тож тепер кожен може сповістити про знайдений підозрілий предмет, зробити його фото, позначити координати та надіслати відповідним службам. А ще відстежувати статус вибухівки і перевірити, чи її вже знешкодили. Крім того, в додатку є інтерактивна мапа з місцями, де виявили вибухонебезпечні знахідки. Завантажити додаток можна через Google Play і App Store. На логотипі застосунку – пес-патрон, який допомагає рятувальникам шукати вибухівку, і який вже став талісманом ДСНС. За кілька днів роботи додатку українці подали понад сотню заявок. Більше половини – із Київської області, розповідають у МВС. Понад 2 місяці під шквальним вогнем без нормальної їжі та води. До міської лікарні Кам'янського доправили поранених захисників з передової. Їх відвідали очільник міста та начальник військової районної адміністрації. Бійці кажуть, побували наче в пеклі, але не зламалися і готові повернутися на поле бою. Як почуваються військові та які прогнози дають медики, наші журналісти дізнавались. Про те, як пили воду з калюжі, віддавали останні продукти дітям і знаходилися під постійними обстрілами, розповідає боєць Олексій. Каже, нині в мирному, хоча й прифронтовому Кам'янському, складно звикнути до тиші. Але чоловік вірить, незабаром все буде добре, ба більше прагне знову повернутися на передову. Всі нам допомагають, спасибо їм. Нормально все буде, головне, щоб були патрони. Зараз там ось підлічити, будемо опять йти в бой, у нас знам'я своє є. Ми з ним вже 3 місяці. Там наші браття ж стоять. Тим часом медики кажуть, до лікарні доправляють різних пацієнтів. Серед основних – травм, контузії та ушкодження. І як наслідок – втрата слуху, проблеми з мовленням та серцем. Утім, про захисників дбають. Для цього в медзакладі є необхідні ліки та обладнання. Все, що потрібно для уточнення діагнозів, для повного лікування і відновлення їхнього здоров'я, все буде зроблено. Хочу відзначити дуже продуктивну співпрацю міської влади, районної військової адміністрації з обласною військовою адміністрацією, що дає можливість ефективно нам працювати, ефективно надавати допомогу. А допомагатимуть нашим бійцям усім необхідним і надалі, наголошують владці. Прямо з передової 27 бійців приїхали до нас. Ну, я бачу, що всі умови тут є. Головному лікарю дуже велика вдячність. Я бажаю всім нашим бійцям найскорішого одужання, створені всі необхідні умови для цього. Наше зобов'язання тут тримати економічний фронт, забезпечити всім необхідним. Тому будемо все робити для того, щоб наші бійців якомога скоріше поставити на ноги. І Україна обов'язково переможе. Загалом, з початку російського вторгнення у цій лікарні на ноги вже поставили майже 500 бійців. Аліна Шевченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».
Міцний тил наших захисників. У Дніпрі в одному з ресторанів волонтери готують обіди на передову. У меню, кажуть, перший, другий компот. Усе, аби наші герої добре харчувались та мали сили для боротьби. Про дніпровських кухарів, які тримають кулінарний фронт, далі. Чистять, нарізають, печуть та варять – це фронт роботи дніпровських кухарів-волонтерів. У Дніпрі в одному з ресторанів з перших днів війни готують страви для захисників. Кажуть, їжа з присмаком турботи і по-домашньому. Організатори кажуть, починали на власних кухнях. Скинули з деньгами вначале. І на своїх денежках по погрібам подоставали консервацію, картошку, у кого що було. Вот, какие-то у всех же была какая-то подушка еще финансовая со времен коронавируса, а так как решили уже оставаться в Украине, достали эти подушки и на своих денежках начали кормить. Вначале это было 30 человек. Та кількість захисників, яких годують волонтери, щодня збільшується. Наразі готують щоденно вже більш ніж сотню порцій, а потім розвозять ЗСУ. Власними силами та за підтримки небайдужих. Меню різноманітне. Щодня щось смачненьке. Сьогодні у нас зелений борщ, там у нас дівчата готують картошку смачну, запечену в духовці, і буде у нас ножки, курині ножки. Так ми стараємося кожного дня робити перше, друге і третє страви. І завжди салат у нас є для наших любимих воїнів, які нас захищають, нашу країну. Перепрофілювався на куховара і Геннадій. Донедавна він працював рієлтором та з початку війни волонтерить. Допомагав чим міг, розселяв переселенців, розвозив гуманітарку, навіть ловив диверсантів. Сам з Кам'янського, але вже кілька тижнів поспіль щодня приїжджає до Дніпра, аби допомагати на кухні. Хліб режу, буряк чистив, картошки, готував м'ясо. А так чисто от мусор треба виносити тут. Одна, втора, третя, к концу дня буде все, мусор виносимо, убираємо тут, посуду моємо. Ну, все по чутким руководствам дівчат. Це не допомога, це те, що как бы, люди от, сплотилися. Ну, біда, війна – біда, вона об'єднила. А от дніпрянка Юлія – викладачка соціології та права в одному із дніпровських вишів. Сьогодні шинкує капусту та відповідає за печену картоплю. Каже, ця війна змінила її життя. Цінності. Ми ніколи не думали, що ми з цим можемо столкнутися взагалі. Ну, так произошло. Тому кожен вже пытається допомогти, чим може. Як сказав один мій студент, який зараз воює, один із студентів, у нього багато студентів, які на війні. Вони кажуть, ви поймите, ви кожен, який щось робить, це маленька частина дуже великого механізму. Приміщення для приготування обідів надав чеський ресторан-пивоварня, що у Дніпрі. На час війни вони зачинилися для відвідувачів, однак тримають волонтерський фронт. Та наразі, кажуть волонтери, необхідні додаткові руки. Ми тут можемо бути довго, до кінця. Тому ми вирішили не опускати руки і до кінця ребят кормити. Стартувало 3 чоловіка, потім дівчинки ще підтягнулися, було 5. От костяк у нас 5-6, і всі остальні приходять. Скажу чесно, многі спрашивають, вам помочь, руки нужны, руки нужны. А ще дуже кошти, аби надалі забезпечувати смачними обідами українських захисників. Якщо бажаєте долучитися до доброї справи, реквізити та контакти на ваших екранах. Так що це буде Україна. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 6 мільйонів українців були змушені тікати від війни за кордон. Такі дані наводять у Міністерстві внутрішніх справ України. У відомстві зазначають, 5 мільйонів громадян виїхали до Євросоюзу. Найбільше біженців оселилися в Польщі. Понад мільйон уже зареєструвалися на тимчасовий захист у країнах ЄС. У той же час, ігноруючи міжнародне право, Росія продовжує примусово депортувати українців з тимчасово окупованих територій. З 24 лютого на територію агресора вивезли практично 700 тисяч людей. Понад 100 тисяч з них – діти. Ще 8 мільйонів українців через активні бойові дії на своїх територіях вимушено переїхали у більш безпечні місця всередині країни. Зокрема, у Дніпрі знайшли прихисток від російської агресії майже 100 тисяч українців. З них понад 20 тисяч – діти. Щоб допомогти людям адаптуватися і призвичаїтися, для сімей переселенців провели екофест «Дніпро єднає родини України». Дорослі діти впорядковували територію, брали участь у майстер-класах і на завершення посмакували свіжозвареною кашею. Організатор екофесту зазначають, такі заходи для переселенців – не лише спосіб відволіктися, але й можливість знайти нових знайомих. Це всі наші потенційні
вихованці, що це діти з різних регіонів України, які принесли свою культуру. Ми їх так само маємо познайомити з Дніпропетровщиною, безпосередньо з Дніпром. Знову ж таки, хтось переїхав з міста, хтось приїхав з селища, з села. У всіх абсолютно різний розвиток пізнання тієї чи іншої галузі культури. І сьогоднішній захід, він не тільки про знайомство, він не тільки про прибирання, він насамперед про спілкування. До Києва доїхали, але вщент розтрощені. У центрі столиці відкрили експозицію трофейної техніки росіян. Просто небо, спалене Збройними силами України, російський танк, залишки бойової машини, бронеавтомобіля «Тигр» та машини радіоелектронної боротьби. Шмаття металобрухту на Михайлівській площі. Таку локацію обрали не випадково, адже там часто бувають іноземні журналісти та дипломати. Мрія житиме. Україна планує побудувати новий легендарний літак на честь загиблих льотчиків під час російсько-української війни. Про це президент України повідомив під час онлайн-зустрічі зі студентами та ректорами українських вишів. Як зазначив очільник держави, на новий проєкт потрібно понад 800 мільйонів доларів. Зараз шукають інвесторів, бо мрія – це питання іміджу України та вшанування льотчиків, які загинули, захищаючи країну. Нагадаємо, Ан-225 «Мрія» рашисти знищили під час бомбардування аеропорту Гостомель у лютому цього року. Хмільна мрія. Київська броварня випустила пиво, присвячене найбільшому у світі вантажному літаку «Українській мрії». Крафт зварили у співпраці з берлінською пивоварною. Раніше спробувати хмільний напій можна було лише в Німеччині. З середини червня мрія буде доступна в Україні. Передзамовлення можна робити вже зараз. Тобто ви можете зарезервувати мрію, а також келихи, шопери, футболки у фірмовому дизайні, а відправлять їх вам, коли буде готове пиво. Всі доходи від продажу передадуть на допомогу ЗСУ. Крім того, на кожній пляшці є посилання на сайт, де зібрані благодійні фонди, яким кожен може додатково задонатити. Це тріб'ют найбільшому і найкращому українському літаку, який, на жаль, було знищено російськими окупантами. Пиво настільки сподобалося німецьким шанувальникам, що майже одразу було призначено повторну варку, а потім іще, іще і іще. Мрія заполонила німецькі крафтові бари і інстаграми. І майже кожного дня нам приходять повідомлення, як і коли можна купити в Україні. І сьогодні ми нарешті вдома під лісом і варимо українську версію легендарної мрії. Їхня зброя – барабани, гітари та голоси. Цими вихідними до Дніпра завітав легендарний гурт «Друга ріка». На одній зі станцій метро музиканти дали благодійний концерт за ініціативою «Без віз, без війни». Своїми хітами вони збирали кошти на карету швидкої для тероборони. Скільки задонатили дніпряни за цей вечір та який він концерт у метро, розкажуть наші журналісти. Рухаємося до перемоги. І вона за нами в будь-якому випадку. У нас немає іншої країни, у нас немає іншого Дніпра. Під шум дніпровської підземки лунають хіти легендарного гурту «Друга ріка». «Три хвилини», «Я п'ю з твоїх долонь», «Фурія» збирають шалені оплески та гроші для українських захисників. Вхід на концерт хоч і безкоштовний, та кожен у змозі задонатити будь-яку суму на потреби нашої армії. Такі концерти вони захочуть не тільки якось віддати свої гроші, але отримати щось взамін, як концерт, наприклад. Тому що я могла б заплатити за вхід, але я можу взамін задонатити. На меті втілити дві добрі справи. От зараз ми вибрали місію збирати на карети швидкої допомоги для 128-ї бригади ТРО Дніпропетровщини, які потребують цього, і нагадувати містянам, що насправді життя продовжується, і в безпечних місцях можна збирати концерти, слухати улюблені гурти, якось відволікатись від цього жаху. У метро зібралось чимало глядачів, ще більше по той бік екрану, адже концерт і онлайн. Не падали тоні, життя два кроки у небо, і знову падаєш кудись. Донатили люди просто під час виступу за допомогою QR-коду з реквізитами. За один вечір планували зібрати 18 тисяч євро, та вдалося майже на 10 тисяч більше. І пожертви не закінчуються і до сьогодні. Завдяки всім тим, хто долучився до проведення благодійного концерту,
ми зможемо отримати карети швидкої допомоги і посилити нашу медичну інфраструктуру у протистоянні з російськими окупантами. Разом до перемоги, ми обов'язково переможемо. Гурт «Друга ріка» з перших днів повномасштабної війни допомагає країні, даючи благодійні концерти вдома та в Європі. На них музиканти збирають кошти для підтримки військових та українців, які постраждали від російської агресії. Чесно кажучи, співати, грати дуже довго не хотілося від початку війни. Але ми коли зрозуміли, що ми можемо збирати кошти, бо вояки ми такі собі, ну Льоша, трошки краще стріляєш, ніж я. Але все одно є люди, які роблять це професійно, тому ми використовуємо свої інструменти, голоси, барабани, гітари і збираємо таким чином кошти для військових, для постраждалих від агресії Російської Федерації. У Дніпрі серія благодійних концертів тільки починається. Втілюватимуть їх організатори відомого фесту «Безвіз» спільно з фондом «Культурна столиця». Карета швидкої допомоги – лише перша мета івенту «Безвіз без війни». Дніпряни разом з відомими виконавцями реалізують ще чимало амбітних ідей задля нашої спільної перемоги. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпровські волонтери шукають європейських блогерів, які розповідатимуть про війну в Україні, про потреби військових та постраждалих. Для цього створили проєкт «Піар-менеджери України». Мета – зібрати понад сотню блогерів з Європи, аби ширити важливі новини по всьому світові. Про злочини окупантів і необхідну допомогу українцям. До команди шукають дизайнерів, перекладачів та інтернет-маркетологів, які писатимуть тексти та комунікуватимуть з інфлюєнсерами. Про це у прес-центрі «Відкритого» розповів волонтер та співавтор проєкту Артем Демченко. Наразі триває набір у команду. Детальна інформація на сайті pr.befuture.org.ua. Станьте голосом України у світі і ви. Це повинні бути українці, патріотично налаштовані. Тобто, це люди, у яких є інстаграм-аккаунти, які відкриті аккаунти. Вот, которых можно увидеть по ним, что это живой человек. Также, чтобы человек уделял этому время достаточное, хотя бы пару часов в день. Это по поводу здесь кифтив. По смысловикам здесь нужно, чтобы человек просто разбирался в своей специфике. Від сьогодні фури почнуть штрафувати за перевантаження. Все через те, що період тестування ВІМ-комплексів, що застосовують для зважування транспорту, завершився 22 травня. Про це повідомляють у Держслужбі України з безпеки на транспорті. Тож 23 травня вантажні автомобілі, які порушуватимуть габаритно-вагові норми і таким чином руйнуватимуть українські дороги, каратимуть. Сума, яку доведеться викласти з гаманця, залежатиме від розміру перевантаження автівки – від 8,5 тисяч гривень до 51 тисячі. Перевізникам, вагові або габаритні параметри яких перевищують нормативні, щоб отримати дозвіл на пересування, треба звернутися до ЦНАП. У Дніпрі триває модернізація ліній зовнішнього освітлення. Зокрема, зараз фахівці «Міськсвітла» працюють на одній із вулиць Амур Нижньодніпровського району. Востаннє мережі електропостачання оновлювали понад 10 років тому. Комунальники встановлять майже 1,5 сотні світлодіодних світильників та кронштейнів і змонтують практично 5 кілометрів нової повітряної лінії з ізольованого дроту. Відтак, нове освітлення заощаджуватиме міські кошти, вулицею буде безпечніше пересуватися і водіям, і пішоходам. Здесь были установлены натриевые светильники мощностью 150 Вт. Помимо того, что мы увеличиваем мощность и снимаем нагрузку с сети наружного освещения, более современные светильники, они являются повышенной светоотдачей. То есть освещение будет лучше и, естественно, уменьшена нагрузка на сети. Марка, яку намагаються вполювати всі. 23 травня вже зранку поблизу головпочтампів по всій Україні вишикувалися черги. А все через старт продажу нової поштової марки «Руський воєнний корабель. Все». На ній український військовий з острова Зміїни, який посилає якнайдалі нині вже затонулий військовий корабель країни-агресорки. У Дніпрі чергу за омріяною маркою люди займали вдосвіта – о 5-й. Хтось хоче подарувати марку рідним та близьким, для інших це гарна інвестиція в майбутнє. Про нову поштову історію України наша Ольга Величко розкаже.
Довжелезна черга на вулиці, що виходить за головпоштамп у Дніпрі. 867-й. Ого! Нам не скоро. Яблуку ніде впасти і в коридорі. На пані пошта. У головному відділенні пошти – ажіотаж. Усі ці люди чекають на старт продажу нової марки. Кожен з них тепер філателіст. Маю ще іншу марку, першу. Руський корабель іди по напрямку. Це такі етапи, які пройшли ми, наші збройні сили. Ті, хто в будівлі, їм пощастило більше. Вони ближче до старту продажу, однак в одні руки не більше 6 марок. Скільки дадуть, стільки візьмемо. Я записав моїх батьків, батька та мати. Перше не отримав. І хочу, щоб була хоча б друга. Є й ті, хто на пошті з досвіда. Люди стояли по 8 годин, аби отримати легендарну поштову марку. Ми виїхали з дому о 5:05. І тут були вже в 15 минут 6. Вже, щоб нам це не стоїло, ми отримаємо. Бо це історія нашої України. Руський воєнний корабель – все. Це вже друга поштова марка за час війни в Україні. Перша, яка вказувала напрямок руському кораблю, стала пророчою. Сьогодні сороковини, як рашистський флагман, Москва пішов на дно. А вже за другою маркою людей прийшло більше, кажуть на пошті. До мене підходила клієнтка і вже у 6 ранку вона виглядувала у віконце, бо недалеко живе. Чи треба йти в чергу ставати, чи не потрібно? 13 квітня було менш людей, не було такого ажіотажу. Ось він момент, на який так довго всі чекали. Гасять перші марки представники «Укрпошти» та влади. Дуже би хотілося, щоб таких марок було більше і більше. І на кожній з цих марок був потоплений російський корабель. Тому ми бажаємо удачі не тільки «Укрпошті», а в першу чергу нашим збройним силам, для того, щоб ці марки наповнялись не тільки символізмом, але в тому числі вони наповнялись нашими воєнними побідами. Перший у черзі за маркою пан Андрій – чоловік-філателіст. Каже, вдома декілька шаф, забитих марками. Але сучасні, воєнні, мають особливе значення. Колекціонери, знаєте, як больні люди, мабуть, для них важливо. Я получу і буду спати спокійно, а не получу – все, покой пропаде. Ось він – найочікуваніший момент дня. Продаж розпочато. Наконець-то. Брат Андрія у черзі – другий. Для чоловіка поштова марка – це крок до найшвидшої перемоги України. Москва утонула, тому що її більше нема. Не буде стріляти. Для українців це дуже важливо. Що ми чекаємо нашу перемогу. Нарешті друга серія легендарної поштової марки і в нього в руках. З 5 утра, зараз скільки, 2 години дня отримав по одному блоку марок, по 3 конверта і 3 листівки. Зараз піду наклею і пропечатаю і положу собі в колекцію і оставлю нащадкам. Тираж руського воєнного корабля, який все 5 мільйонів. Символічно, що продаж другої військової марки почався у день морської піхоти. Далі буде. Ольга Величко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Не тільки корабель. Українці обрали нову поштову марку, яку випустить «Укрпошта». Упродовж тижня в застосунку «Дія» та на сайті поштового підприємства люди голосували за варіант марки, яка буде наступною після «Руський воєнний корабель «Все». Пропонували 5 версій. Найбільше голосів, понад 200 тисяч, отримав варіант «Доброго вечора, ми з України». На другому місці – «Пес Патрон». За нього проголосували понад 180 тисяч людей. Бронза у «Путін Москва палає, Гаага чекає». Тепер попереду голосування за дизайн марки. Зазначимо, це буде вже третя воєнна марка від «Укрпошти». Не встиг придбати друковану марку – зроби селфі з квітковою. У столиці завершили панно коло метро «Лівобережна». На ньому відома поштова марка з курсом для російського корабля. Створив цю композицію колектив «Зеленбуду» Дніпровського району. На площі майже 14 метрів на 4,5 метри за тиждень висадили понад 15 тисяч рослин. Альтернатерум, агератум, седум, колеус – цинераріум та виложили 500 кілограмів мармурової крихти. У Київській міській адміністрації кажуть, такі квіткові композиції, що символізують незламний дух українського народу під час війни, з'являться у кожному районі міста.
І на сам кінець про спортивні перемоги. Дніпровські бадмінтоністи стали переможцями та призерами міжнародного турніру. У хорватському місті Опатія фінішував міжнародний юнацький турнір з бадмінтону «Adria Youth International». За медалі змагалися й вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортшколи Олімпійського резерву Дніпра. Агата Риштовська виграла золото в одиночці у віковій групі до 13 років, срібло у парі з чеською спортсменкою та у міксті з Жаном Воротніковим. Бронзу привіз із Хорватії і Андрій Риштовський. Він здобув медалі у парній та змішаній категоріях у віковій групі до 11 років. І це була остання інформація на цю годину. Більше читайте на нашому сайті. Сюжети переглядайте на YouTube. Не втрачаємо надію в нашу перемогу. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Не перемикайте.